вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні понеділок, 8 травня. І спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні, 8 травня, День пам'яті та примирення. Торговельні ядки на площі Соборній. Соціальні мережі вибухнули світлинами та відео звідти. Репортаж наших кореспондентів. Мистецтво вільних. На благодійному аукціоні продавали картини учасників АТО. Кошти від продажу – на протез для бійця морського центру спеціальних призначень. Мальовничі краєвиди, свіже повітря, степове роздолля. Наші журналісти разом з туристами пішли у справжній похід. Отже, українці відзначають сьогодні День пам'яті та примирення. У Миколаєві відбувається на центральних майданчиках та у парках та скверах, організовує тематичні зустрічі та пам'ятні акції. Символом цього дня є червоний мак. Напередодні у соціальних мережах випустили вражаючі відеоролики. Отже, дивимось. День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, який відзначають 8 травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Відповідно до указу президента України, підписаного 2015 року, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Я є, тому що їх немає, братів, сестер. Що землю захищають від біди? І тут, бо десь вона і досі ще благає. Щоб вижив, повернувся, залишився назавжди. Ми є, і є весна. Бо там мільйон крізь час і простір дивляться на нас. Стоять на варті наші батальйони. Бо вогник пам'яті в людських серцях не згас. Ці дні присвячені пам'яті тих понад 60 мільйонів людей, чиє життя було обірвано насиллям світового масштабу, людям усіх рас і націй, чоловікам і жінкам, воїнам і мирному населенню, усім загиблим і усім тим, хто вижив та пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. Тим, хто загинув на її фронтах, в окопах, і тим, хто загинув під час бомбардувань, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття. Отже, у Миколаєві в День пам'яті та примирення та напередодні Дня перемоги у Другій світовій війні попередили про заборону використання тоталітарної символіки. Про це йдеться на сайті Миколаївської обласної державної адміністрації. Далі цитую: «З метою недопущення порушень громадського порядку, провокацій, інших деструктивних дій, що можуть становити потенційну загрозу безпеці громадян Миколаєві та області, протягом травневих свят нагадуємо про необхідність неухильно дотримуватись норм закону України, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки», зазначили у повідомленні обласної державної адміністрації. Згідно з законом, заборонено поширення та публічне використання продукції, яка містить символіку комуністичного режиму, прапорів, в тому числі копії прапору перемоги, символів, зображення або іншої атрибутики, в якій відтворюються поєднання серпа та молота, серпа, молота та п'ятикутної зірки, плуга. Також обласні державні адміністрації попросили містян утриматись від використання так званих георгіївських стрічок, як таких, що можуть викликати гостру протестну реакцію серед багатьох верств населення та привести до конфліктів. Безпека на свята. На в'їздах до Миколаєва протягом вихідних працюють блокпости Національної поліції та Служби безпеки України. Кого вони зупиняють, а також реакцію водіїв на роботу правоохоронців бачила і наша знімальна група. Безпека у святкові дні у нас час не є зайвою. Саме в ці дні з'являються повідомлення про можливі провокації. Тож і правоохоронні органи працюють у посиленому режимі, а городян закликають бути пильними. Шановні миколаївці, напередодні Дня пам'яті та примирення та перемоги над нацизмом Управління Служби безпеки України в Миколаївській області звертається до вас із закликом бути пильними задля збереження миру та громадського спокою в регіоні. Прошу вас, навіть закликаю вас інформувати правоохоронні органи, зокрема Службу безпеки, у будь-який зручний для вас спосіб про осіб та дії, що можуть викликати різкий негативний резонанс в області, в регіоні. Ми побували на найближчому блокпості одразу за Варварівкою. БТР, військові та поліцейські. Не дивлячись на вихідні, дорога не пуста, тож і роботи тут вистачає. Це блокпости фільтраційні, так називаємо блокпости, які перевіряють транспортні засоби.
першу чергу це порушення правил дорожнього руху, виявлення водіїв, які знаходяться в нетверезому стані, а також недопущення ввозу на територію міста Миколаєва заборонених предметів, а також невідомих осіб, які можуть чинити якісь акції протесту незаконні. Саме автобусами та маршрутками, що належать огляду, пересуваються так звані шанувальники «Русской весни». Процедура стандартна. Патрульні зупиняють машину, здебільшого це мікроавтобуси або автівки з причепом. Перевіряють документи та просять відкрити багажне відділення. Нарікань на зупинку не було, хоча й багато хто поспішає, а дехто не бажає світитись у кадрі. Дівчатки, ні, спасибо, мені дітки ждуть, мене на праздник важко. Останавливають, перевіряють, досматривають. Не заезжали. Все зависит от человека, от личности. Вот как он к этому относится, так и делает. Счастливого все, пути. До свидания, с праздничком. Нет, пускай камеру. А от на наше запитання, чи потрібні такі блокпости, відповідали майже однаково. Конечно, нужны. Надо, только вот еще бы сепаратистов расстреливали на месте. Это было бы классно. Ще один момент на користь подібних блокпостів. Поки тривала зйомка, поліцейські надавали допомогу пасажиру однієї з вантажівок. Піднявся тиск. Водій сам звернувся до них. Правоохоронці викликали швидку, тож лікарі приїхали швидко і зробили все, щоб врятувати людину. А скільки подібних випадків трапляється за дні чергування блокпостів? Крім того, поліцейські звертають увагу і на водіїв, яких підозрюють у вживанні алкоголю. І це знов врятовані життя. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом розгортається скандал навколо розміщення торговельних палаток на площі Соборній до свята 9 травня. Соціальні мережі вибухнули різними повідомленнями та, власне, ставленням до цього. Спершу штурмувати тимчасові намети, де, як виявилось, продають алкоголь, прийшли депутати від опозиційного блоку міської ради. Також законністю встановлення тимчасових споруд зацікавилась і поліція. Є у вас документи відповідальні на проведення тут? Так, я вам дав декларацію про режим роботи. Декларація, розрішаючий документ на те, що... Разрешающий документ на то, что здесь будет. Это и есть разрешающий документ. Декларация не является разрешающим документом. Вы показывали перед этим мне письмо, которое с обращением, ну, грубо совершенно говоря. Верно. А ответ есть на это письмо? Конечно. Можно с ним ознакомиться? Можно, только, наверное, через пару часов, когда я вызову человека на работу. Ну, смотрите, вы до этого здесь... факту, получается, документов разрешающих у вас нету, но вы не продажу правы. Осуществляете. Вы не правы. На основании разрешения я получаю декларацию про режим работы. Врегулювати конфліктну ситуацію вийшов міський голова. Я прошу вас, успокоїтися, не нагнітати цю всю волну. Пива тут не буде. Отдыхають, пускай люди відпочивають. Завтра пускай відпочивають. Ми ще, може бути, сюди тенісні столи принесемо, якісь дитячі, щоб люди займалися, там, грали в теніс. Також Олександр Сінкевич вирішив завдати нищівного удару пияцтву в громадських місцях. Таким чином планується винести на сесію питання щодо заборони продажу алкоголю в малих архітектурних спорудах з 22 години до 8 ранку. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Травневі свята тривають. Гарна погода сприяє тому, що жителі нашого міста вирушають відпочивати на природу, зокрема у ліс чи до водойм. Проте варто пам'ятати, по-справжньому весняна погода сприяє не лише чудовому відпочинку, але й виникненню пожеж в екосистемах. Майже по всій території країни впродовж вихідних переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Тож ДСНС у Миколаївській області закликає громадян дотримуватись елементарних правил безпеки, а також проводити профілактичну роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми. Якщо ви відпочиваєте на природі, варто пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу і становить небезпеку для життя людей. Щоб уникнути лісових пожеж, дотримуйтесь наступних правил. Не розводьте багаття у лісі, окрім призначених для вогнищ місць. Стежте, щоб діти не бавились вогнем. Обгороджуйте та розчищайте місце розпалення багаття. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє. Підрозділи ДСНС України на період травневих свят перебувають на посиленому цілодобовому режимі несення служби. Але пам'ятайте, що безпека вашого відпочинку у ваших руках. В разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером 101. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві автомобіль заїхав в озеро з нечистотами. Дівчина, яка кермувала транспортним засобом, не постраждала, але дуже сильно перелякалась. Співробітникам ДСНС довелось докласти чималих зусиль, аби дістати машину. Чому – далі у відеоматеріалі.
Три спроби та два обриви троса. Рятувальникам знадобився деякий час, аби витягти з болота Славуту. Автомобіль був наполовину заповнений водою, що в свою чергу значно збільшувало вагу. Також забрудненість, так би мовити, озерної води зробила свою справу. Жителі розповідають, через ремонтні роботи, що нині тривають на місці провалу асфальту біля прилеглого будинку по проспекту Богоявленському, до колись чистого озера стала потрапляти каналізація. Тепер люди змушені дихати смородом і потерпати через антисанітарію. Збентежені місцеві жителі з занепокоєнням чекають на літо, адже через спеку всі незручності зростають в рази. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо і до подій на сході України. Попри мінські домовленості, російсько-окупаційні війська гатять по позиціях українських захисників. Використовують міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Далі відеорепортаж наших колег з військового телебачення. Ситуація в районі проведення АТО залишається напруженою. Підрозділи російсько-окупаційних військ продовжують вогневі атаки позицій сил АТО. За минулу добу зафіксовано 65 обстрілів опорних пунктів Збройних сил України. На Донецькому напрямку вогнем артилерії калібру 122 мм, озброєння бойової машини піхоти, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів та кулеметів великих калібрів ворог накривав позиції поруч Троїцького. 82-міліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети противник застосовував по позиціях неподалік Верхньоторецького. На Приморському напрямку українські військові готові до різних варіантів розвитку подій. Позиції ворога добре пристріляні. Час від часу тут бувають обстріли. Вогонь у відповідь змушує ворога затихати. В даний момент зараз ніяких движень немає. Якщо працює, то таких калібрів 12,7, 7,62, пулемети. ДШК, утьоси, ну таке більше. Ну, зараз спокійно. Міномети ворог застосував поблизу опитного. А міномети, гранатомети різних систем та кулемети великих калібрів противник бив по позиціях під Авдіївкою. По опорних пунктах під Невельським противник гатив із зенітної установки ЗУ-23-2 та автоматичних гранатометів. Вони починають нас одиночними лупити. По головам, по окопам приходиться отбиваться, на место их ставить. Если хорошо поработаем, то замолкают на 1,5-2 часа. На Приморському напрямку з мінометів калібру 82 мм, протитанкових ракетних комплексів, озброєння БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог бив по позиціях поруч Водяного. Російські війська хочуть. Посягнули на цілісність України, якби це моя країна, і я хочу захищати її. Кожен день окапуємося. Ми укріпляємо свої позиції, тобто копаємо окопи, укріпляємо стінки окопів. Артилерія, міномети та протитанкові ракетні комплекси. Окупанти 65 разів гатили по позиціях ЗСУ. Звісно, ми готові до відсічі. Кожен український козак стоїть десятка, а то й двадцятка непонятних бандюг, які непонятно чого або приїхали сюди, або які продали свою землю за бльошик блестящий. Так що, навіть якщо цей морпех був би худий і кашляв би, ну на морально-вольовому він на 10 етажів вище того засранця, який продасть рідну матір. Наталія Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади нині досконалюють свої навички. На полігоні для хлопців влаштували навчання. Досвідчені інструктори слідкують за правильністю виконання вправ, адже схибити, особливо в бойових умовах, не можна. Тому краще відточувати майстерність на мирній землі. Інформацію про навчання миколаївських десантників на своїй сторінці у Фейсбуці розмістив радник президента, волонтер Юрій Бірюков. Він же, власне, і зробив світлини. Смугу перешкод зранку для вояків влаштували інструктори. На ній кілька десятків пасток. Хлопців ганяють, а потім пояснюють помилки. Медицина, інженерна справа, системи логістики, поле бою, навички роботи зі зброєю, навички пересування. Цьому навчають наших бійців, уточнив Бірюков. Американці і канадці не будуть за нас воювати.
Але вони нас вчать ефективно воювати. Плюс нові технології та обладнання, плюс нові структури підрозділів і логіка прийняття рішень. З 2015 року в міжнародному центрі підготували 102 інструктори. Десантники, морпіхи, піхота і сапери. Всі пройшли АТО, всі себе там показали, пояснив волонтер, радник президента Юрій Бірюков. В той же час благодійний аукціон, лотами на якому стали картини, які намалювали учасники антитерористичної операції та родини, відбувся в Миколаєві. Це завершальний етап соціального проєкту «Мистецтво вільних», під час якого учасники АТО проходили декілька етапів арт-терапії, випробуючи свої творчі здібності. Торги відбулись в приміщенні Української академії лідерства. Студенти саме цього навчального закладу внесли левову частку в соціальну програму «Мистецтво вільних». Протягом останніх 4 місяців наші студенти робили арт-вечори з військовими, які повернулися з АТО, і з їхніми сім'ями, де вони намагалися викласти свої думки про певну тематику на картині. І таким чином допомогти соціалізації і допомогти віднайти смисли. На благодійному аукціоні представили роботи як авторські, так і репродукції картин відомих художників. Сьогодні це є благодійний аукціон, це є завершальним етапом нашого проєкту «Мистецтво вільних». І сьогодні виставлені всі роботи, які зобразили військові, це 35 картин. І виручені кошти із цього благодійного аукціону ми направимо на лікування українських бійців, а зокрема на протез для Володимира Воропая, який втратив ліву ногу під час бойових дій під Маріуполем. Безпосередньо на торги виставили 11 лотів. Тематика картин від сонячних українських ланів до зображення тварин і птахів. Мені дуже близька ця тема, я маю дітей і хотіла їм в дитячу гарну картину. І тут є дуже класна річ, що ця виставка показує нам, що ми кожен можемо долучитися і допомогти чимось людям, які захищають нашу свободу і наше життя на Сході. Аукціон відвідали і закордонні гості. Вони також долучилися до благодійності та придбали роботи українських військових. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, на цьому заході. Я вважаю, це дуже важливо підтримувати та допомагати людям, які ризикують життям, а іноді його і втрачають на війні. Початкова ціна лотів стартувала з 500 гривень. З кожною новою пропозицією вона збільшувалась. Усі картини були розпродані за півгодини. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вже майже літо, тому саме час подумати про мандрівки. Тренери Миколаївського клубу «Айкідо» та «Тікадзе» влаштували захоплюючу 20-кілометрову подорож для своїх учнів. Як це відбувалося, бачили наші кореспонденти. Мальовничі краєвиди, свіже повітря, степове роздолля. Разом з клубом «Айкідо» та «Тікадзе» наша знімальна група вирушає у туристичний похід. Маршрут – Мегія-Іванівка. Глибокі каньйони Південного Бугу та його притоки. Куточок дикої природи, де можна знайти відпочинок на будь-який смак, починаючи від повного самітнення і спокою, закінчуючи екстремальним відпочинком. Саме тут, у старовинному козацькому селі Мегія, починається наш туристичний шлях. Організатори діляться, такі походи виховують в дітях силу духу. Воспитуем силу, волю, характер у детей в таких мероприятиях, потому что на самом деле поход, как вы знаете, порядка 20 с лишним километров для детей с нагрузком, с весом, с рюкзаками уже является определенным испытанием. Плюс они знакомятся с окружающей природой нашего родного края. Наразі нам вже вдалося подолати 13 кілометрів, а це майже половина шляху. Ще трохи і будемо на базі. Пекуче сонце та круті підйоми, але учні школи айкідо рішуче рухаються вперед. Діляться, завдяки постійним тренуванням мають сильний характер та витримку. Много хто з тренування ходили в поход і постійно приходили і ділилися яркими впечатленнями. Я теж вирішила сходити, спробувати, подивитися, як це. Понравилась сама атмосфера и природа, свежий воздух, друзья как бы рядом. Ну, это интересно, весело. Мне понравилось. Я никогда в нем не был, и мне интересно было, как людям легко в походе или нелегко. Понравилось, но я там уставал.
Участь у поході взяли близько 90 чоловік. Серед них не тільки діти, а й їх батьки. Тренер наголошує, це чудова можливість провести сумісний родинний відпочинок. Батьки багато чому можуть навчитись у своїх дітей. Впечатлення положительні, тільки положительні. Це ежегодная акція така, скажімо так, проводиться нашими тренерами. Начало мая – це поход, обов'язково. Вот мы уже не первый год ходим, ребенок доволен, я тоже вместе с ним принимаю участие и тоже доволен. Да, некоторые, может, и ходили в походы, но чтобы в такой ситуации оказаться со своими детьми, ну, не все могут этим похвастаться. Мы предоставили такую возможность родителям посмотреть, как их дети поведут себя, как они себя будут чувствовать в таком походе. Пройшовши довгий та нелегкий шлях, ми все ж дібрались до Іванівського мосту. Саме тут розташували базу для відпочинку. На юних туристів та їх батьків чекав сюрприз. Окрім пікніка та рухливих ігор, організатори влаштували виступ миколаївського гурту. Дітям зробили праздник, вони вийшли, молодці, пройшли прекрасний, зробили ривок, поход, такий, от, усилля над собою. Це спортсмени, молодці, ребята працюють. Поэтому ми приїхали, посчитали, що це правильно, ребят підтримати. Зробимо їм сьогодні небольшой праздничний концерт. Похід тривав майже півдня, проте у дружній атмосфері та на свіжому повітрі час для юних туристів та їх батьків минув непомітно. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в Україні стартував 4-й тиждень безпеки дорожнього руху. Акція триватиме протягом 6 днів у всіх регіонах країни. Тиждень безпеки дорожнього руху має на меті зосередити увагу водіїв на шляхах зниження та контролю за швидкістю, яка залишається ключовим фактором скоєння смертельних ДТП та дорожньо-транспортного травматизму. У рамках акції заплановані круглі столи, науково-практичні конференції, тематичні презентації. Передбачена акція по здачі крові для постраждалих у ДТП і всеукраїнський флешмоб на тему безпеки дорожнього руху. В загальноосвітніх закладах будуть проведені спеціальні уроки, на яких дітям розповідатимуть про важливість дотримання правил дорожнього руху. Особливий акцент буде поставлений на користь світловідбиваючих елементів на одязі. Також для дітей будуть організовуватися творчі конкурси за темою акції. Юні інспектори дорожнього руху проведуть змагання та показові виступи на відкритих уроках в окремих школах. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини культури. Незвичний художній пленер відбувся на вулиці Соборній. Використовувалась тільки обмежена кількість кольорів. Етюд у багряних тонах – перший експеримент однієї із миколаївських арт-студій. В обідній час у сквері кілька триног очікують на своїх митців. Хоч люди навколо і незнайомі, а хист до малювання аматорський, бажання творити перемагає. Майбутня матуся Ольга подолала незначне хвилювання перед початком творчого процесу на відкритому просторі. В інтернеті побачила запис у групі миколаївській і вирішила також приєднатися. Дуже приємно, так, на свіжому повітрі, в колі людей, які там займаються творчістю, ну якби, так. Да. Цікаво. Проте перед художниками завдання нестандартне. На палітрах не традиційна гама кольорів, лише усілякі відтінки червоного. Отчитувати перший пленер буде, який ми назвали нашим першим експериментом «Етюд в багрових тонах». І вона тематична, ми приходимо в красній одежі, от у кожного є члена команди якийсь атрибут красний, і будемо рисувати його красними красками. Подібні експерименти творчої лабораторії розраховані на будь-яку вікову категорію. Серед перехожих найбільше цікавляться процесом жінки. Це дуже цікаво, дуже приємно працювати з людьми. Вони просто приходять, цікавляться, хочуть якось себе розвити, якось себе подати. І ми стараємося хоча б за один такий пленер як можна більше розкрити способності людини. Ну, лично мені більше всього приємно працювати з маленькими дітками. Участь у вуличному експерименті вартує лише використаних матеріалів. Майстри-організатори володіють різними техніками, тож вибір залежить лише від власного творчого світу учасників. Ідея створення самої арт-студії проста. Ділитися з людьми творчеством, нести позитив, приучати общество к прекрасному. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини цього понеділка, 8 травня. Я нагадую, що сьогодні день пам'яті та примирення. Я бажаю вам миру і головне пам'ятати всіх тих людей. До побачення.